У Хмельницькому попрощалися із 33-річним головним сержантом. Черги за окропом та їжею. Як на Хмельниччині 40-тисячне негазифіковане місто енергетиків жило два дні без електрики. Сьому зиму, бо соняш. Навіщо хмельничанин ходить без одягу і взуття вулицями міста? Загиблий військовослужбовець Рашад Оруджев підписав контрактну службу у 2011 році. Був учасником АТО ООС, розповідає батько загиблого Алігулу Оруджев. Іловайськ прийшов, коли було захвачено, коридор відкривали. Були два брата на спецназі тут, а на розвідці. А потім він, каже, мені йому мало було спецназа, йому треба було ще сильніше. Він каже, мені треба більше страху. Пішов так, не знаю. Він дуже хотів воювати, він хотів побачити перемогу, дуже сильно хотів. У нього були плани багато. Він погиб за батьківщину, він захисник своєї родини. Він не один, він його рідний брат, зараз діючий армії. І десятка азербайджанців, які є громадянами України, воюють там на гарячих точках. І дуже багато наші співробітники зараз там займаються волонтерством. 20 жовтня у віці 33 років Рашад Оруджев загинув в Херсонській області. Попрощатися із Рашадом прийшли побратими, які були знайомі із загиблим 5 місяців. Коли ми познайомилися, це був такий момент. Я до нього чорний брат, а він, думаю, білий брат. Угу. Але жодної, і, до речі, він же... Він не обід нічого. Взагалі. Він азербайджанець по крові, а я полукровка армянин. Жодного питання, жодного. Ми такі друзі там стали. Та, які там національні питання, які там язикові питання, мовні питання. Побратим згадує історію із чотирилапим улюбленцем військових. У нас є собака Маліно. Собака, яка працює, розміновує, шукає. І вона жила, моя койка і собака, і він. І одного ранку вона зжерла його наплічник, рюкзак. Ну, кажу, куплю тобі новий. Ні, каже, не треба. Приніс новий, поставив. Наступної ночі вона його зжерла. Але сказав, я йому винен. Я був винен цуценя від цієї собаки. Але війна для нього вже закінчилась, але в нього діти є, і для них буде цуценя. У загиблого залишились дружина, троє дітей, брат та батьки. Поховали Рашада Оруджева на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 24 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 67 940 російських військових. Противник втратив 2590 танків та 5295 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1673 артилерійські системи, 375 реактивних систем залпового вогню та 189 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 270 літаків, 1370 безпілотних літальних апаратів та 245 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4044 одиниці, спеціальної техніки – 149 одиниць. За 243 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 350 крилатих ракет. Стоїмо вже більше години, чекаємо, щоб отримати трошечки гарячої води. Щоб можна було хоч що-небудь приготувати гарячого для своєї сім'ї, для дітей. Ми працюємо з 7 годин ранку. Скільки літрів? Ну, літрів вже, мабуть, 200 тільки тут видали. Так, у нас по місту ще є три локації. Стараємося, щоб безперебійно була вода. Саме на цій локації є два генератора і дві буржуйки. Це вже в мене третя точка, де я заряджаю. Спочатку в одному місці заряджала, забрали, потім в другому, а тепер прийшла до торгового.
З хлібом дуже тяжко, тому що не всі хлібзаводи працюють. Привезли дуже трошки сьогодні, буквально за 20 хвилин забрали. І воду шукають, воду розібрали також всю. Зараз всі люди стоять за водою. Організований більш-менш по місту такий. Підвозять воду сюди, біля торгового, ну по різних мікрорайонах. Ну зараз на даний момент просто машини немає, вона поїхала перезаправлятися. Ситуація, як по всіх містах України зараз. Добре, що в нас є такі буржуйки, що в нас на сьогоднішній день забезпечили. Ми своїми силами от поставили ще мангал, теж готуємо, підігріваємо. Ми плануємо зробити в чай для всіх і в нашій групі ОСББ будемо зараз писати, що чай готовий, щоб підходили, брали і пригощалися. Діти вже їдять за столом, тут варилися пельмені, супчик вариться і ми зараз пішли за рибою, нам пообіцяли, що зараз буде юшка рибна. Ми ліпимо вареники хлопцям на схід і передаємо. В п'ятницю ми зліпили більше 2000 вареників. Така склалася ситуація в місті, що, по-перше, їх немає зараз де зберігати, по-друге, ну, є нагальна потреба. Тому ми ці вареники, які ми наліпили в п'ятницю, вони свіжі, смачні, ми зараз роздаємо людям. У нас всі плити, все на електроенергії. Зараз немає в нас світла, тому ми не можемо ні приготувати їсти, ні нагріти води. Прийшла, щоб взяти вареників для своєї дитини і для себе. Наше місто досить уязвиме в плані саме електроенергії, тому що у нас все практично на електроенергії. У нас немає ні газу, ні якихось інших видів опалення. У нас була спроба вже о 18-й годині в суботу надати електроенергію, але не витримала напруги мережа, відключилися. Той самий зв'язок м'яс підняли, це дуже добре, тому що ми були повністю без зв'язку. Були поетапно включати по будинку, по два, по три будинки, для того, щоб не перевантажувати мережу. З 2015 року має житлову субсидію хмельничанка Ніна Рябухіна. Жінка каже, з того часу документи більше не подавала. Чоловік подавав документи, писав заяву, писав, що там декларацію заповнював. От, і в нас іде автоматично, виходить на карточку, так, гроші, а ми вже там додаємо, тому що субсидія дуже маленька. От літом ми отримували 400 гривень. Взимку було трошки більше, 1000. У нас одна кімната і нам треба хоча б 2000 платити за комунальні. Подавати документи на отримання житлових субсидій з грудня можна до пенсійного фонду, розповідає заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлія Ковальчук. Через уповноважених осіб територіальних громад. Також подача заяв, людина може подати заяву в ЦНАПі, в центрах надання адміністративних послуг, і через портал «Дія». То з грудня місяця до цих всіх додаються ще мережа сервісних центрів Пенсійного фонду України. Також особа зможе подати заяву в електронній формі через портал Пенсійного фонду. Юлія Ковальчук каже, такі зміни щодо подання документів сталися через війну. Подача заяви до органів соціального захисту на призначення субсидій, вона прив'язана до території. А органи Пенсійного фонду на сьогодні працюють за екстериторіальним принципом. Тобто особа може звернутися в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду. Для споживачів комунальних послуг щодо призначення субсидій, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Маруняк, змін не відбудеться. Передбачає лише подання заяви на призначення житлової субсидії і для декларації про доходи та майно. Сьогодні право на субсидії мають всі громадяни, які проживають в житлових приміщеннях. Інша ситуація, коли житлові субсидії не призначаються, за яких умов. Житлові субсидії не призначаються у разі, якщо помешкання загальною площею понад квартира 130 квадратних метрів, будинок 230 квадратних метрів. Якщо є у власності сім'ї автомобіль, термін експлуатації якого не минув 5 років з моменту реєстрації. Як розповіла Юлія Ковальчук, виплату субсидій Пенсійний фонд продовжить через банки та поштові відділення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Цьому зиму Валентин Чайковський ходить без верхнього одягу і взуття. Обмороження мочок вух, це було теж десь, може навіть і -30, -32, десь так. На вулиці +14, різкі холодні пориви вітру змушують Валентина притримувати на голові капелюх. Тримає закриту позу, тому й не холодно, розповідає Валентин. Каже, від верхнього одягу відмовлявся поступово. Сталося вже після того, як я неодноразово бігав і бувало там легкий одяг надягаєш, тремтиш, розумієш, що нічого небезпечного немає. Це більше внутрішня мотивація, умовно кажучи, що для цього якась зовнішня мотивація не важлива. Бо все рівно більшості людям це от, з точки зору там загартовування цікаве, але для мене це все разом. Це і пригоди, і враження, і знайомство з людьми. На початках найважче було боротися не з холодом, розповідає Валентин, а надмірною увагою. Це більше з соціальної точки зору, бо дуже велика увага, чого аж настільки не було, і постійно, умовно кажучи, нервові тіки, бо виходиш, на тебе всі дивляться, отак от, і це саме важче. Ходить босоніж і без верхнього одягу, попри те, що має цукровий діабет першого типу, розповідає Валентин Чайковський. Я би хотів застерігати людей, щоб вони не наражались лишній раз на небезпеку, особливо якщо є якісь серйозні хронічні захворювання, судин, серця і тому подібне. Отак. В мене тільки цукровий діабет першого типу, я це все контролюю. Хлопець каже, що має певні знання з медицини, бо закінчив медичний коледж. Базовий медичний коледж дав якесь загальне розуміння того, що гормональний рівень і все те, що людина загалом приймає, якісь препарати чи ще щось, воно все може взаємодіяти, як відбувається адаптація, тому подібне. Я зрозумів, що можна ходити босоніж тільки правець. Головне – зробити щеплення від правця, бо це найбільший ризик. Якщо є правець, то це вже смертельний ризик, умовно кажучи. Все інше, місцевий імунітет це може подолати. Взуття одягає лише при -5 градусах за Цельсієм і нижче, розповідає Валентин. Якщо людина навіть просто для себе вирішила ходити, -8, буде обмороження, я неодноразово з цим стикався. Якщо є якісь захворювання серцево-судинної системи, бронхолегеневої, далі знову ж таки треба виключати і психіатрія, і різні, тому що тут ситуації раптовий стрес і може бути зупинка серця. Якщо людина якби цим давно займається і вона ходить босоніж по снігу і це вона тренована, то тут вже якби кожної людини свій вибір. За словами Валентина, на життя заробляє вуличними виступами. Мій заробіток – це, власне, виступи і привітання. Привітання, власне, приходжу, виконую певну пісню, поздоровляю. На вулиці без верхнього одягу був при температурі -28, каже Валентин. -12, -18 – це -12 без вітру, -18 з вітром. 3 години – це саме довше. -28 – це приблизно десь півгодини, десь в такому діапазоні. -25 – це приблизно десь 40-45 хвилин. За словами Валентина Чайковського, батьки з розумінням ставляться до його захоплення. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.